Випускний вечір – мов казкова подія в житті учня. Межа між роками навчання в школі та таємничим, незвіданим майбутнім. Останньої червневої п'ятниці центральна площа міста наповнила щасливим гомоном випускників, батьків, рідних, всіх, хто прийшов на свято юності. Випуск 2019 року. Лілія Анатольевна, сьогодні ваші випускники стають на вишитий рушник долі у щасливе майбутнє. Що побажаєте їм сьогодні? Перед ними розкриваються всі горизонти. Найголовніше, щоб вони були щасливі, щоб вони змогли реалізувати себе, знайти своє місце в житті, ну і пам'ятати, що щастя – це не влада, не гроші. Щастя – це стан душі, і шукати його потрібно в собі. Увага, увага, увага! Працюють всі радіостанції та телеканали Балтської об'єднаної територіальної громади. З радістю повідомляємо про початок важливої історичної події. Сьогодні, 28 червня 2019 року, о 18 годині 00 хвилин, випускники закладів загальної середньої освіти міста Балти вирушають у доросле життя. Вітаю вас із такою щасливою хвилиною в вашому житті, випускний вечір. Що б хотілося сьогодні сказати? Про що згадати? Що побажати? Звичайно, хочеться згадати свої перші хвилини в школі. Як я прийшла, перехвилювалася, не знала, як мене приймуть, і що це взагалі буде відбуватися, що таке школа. Але потім я зрозуміла, що це прекрасне місце в житті. Найбільше згадається, це наші вчителі, однокласники, це наші перерви, які ми так весело проводили. А найбільше я дякую школі, напевне, за те, що виростила нас таких гарних, добрих, вихованих. І бажаю нашим вчителям всього самого найкращого і більше їм терпіння для таких учнів, як ми. Згадати, мабуть, хотілося самі перші кроки до школи, а побажати вчителям наснаги, терпіння і всього найкращого. Доброго вечора, пані та панове! Доброго вечора, наші шановні випускники, вчителі, батьки, гості! Сьогодні ми зібрались з нагоди особливого свята, якого немає в жодному календарі. Проте воно буває в житті кожної людини, а для нашого міста воно традиційне. Це свято юності, свято зустрічі з молодими людьми, перед якими сьогодні відкриваються двері у широкий світ, двері у самостійне життя. Денисе, а що б ти хотів побажати нашим випускникам? Звичайно, щастя. Цілком з тобою згодна. Проте щастя – це філософська і надзвичайно містка категорія, адже кожна людина розуміє його по-своєму. Вірно. Саме тому, Ірино, пропоную нарешті запросити свято наших випускників і разом з ними вивести рецепт щастя, слідуючи за яким вони обов'язково будуть щасливими. Давайте зустрінемо гучними оплесками випускників, головних героїв сьогоднішнього свята, найважливіших персонажів нинішнього вечора. На парад запрошуються випускники навчально-виховного комплексу «Балтська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів» імені Олесі Гончара, ліцей. Добрий вечір, пані та панове! Це урочистий день полка «Безмежна юнь» запросила всіх на прекрасне свято мрій і задумів, планів і бажань, вдячності і прощання. За мить на цій сцені з'являться випускники навчально-виховного комплексу «Балтська» загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1 імені Олеся Гончара, ліцей. Тож нескінченними оплесками зустрічайте тих, хто протягом багатьох років сягав вершин науки. Це олімп нашої школи, громади, переможці міських та обласних предметних олімпіад, учнів, які мають високі досягнення у навчанні. Середа Станіслав. Печерський Олександр. Чарівна Паша Олександра, міс школи 2018 року. Боровська Людмила. Ткачук Юлія. Яроменко Інна. Шульга Аміна.
залишить про себе чудові спогади талановиті, творчі, артистичні, креативні випускники, без яких не обходиться жоден шкільний конкурс. Проект «Захід» – це активісти Ліги ліцеїстів «Галактика». Зустрічайте! Коптєв Володимир! Пушкар Анастасія! Штангей Олена! Рудий Юрій! Орлик Поліна! Терлецький Богдан! Сервачук Владислав! Іванюк Ольга! Шпак Євгенія! Вітайте на святковій сцені справжніх леді! Енергійних, добрих, надійних, відповідальних дівчат, здатних перетворити свої мрії в реальність. Буяновська Уляна. Івасьова Альона. Сиваченко Ірина. Ковальчук Ольга. Томашевська Ірина. Радіва Ганна. Скакевича Міна. На сцені олімпійська надія нашої країни – випускники, які прославляли школу, місто, громаду новими спортивними рекордами, досягненнями – сильні, стильні, витривалі, спритні. Рашкован Владислав. Захаренко Владислав. Яровенко Дмитро. Лугова Аліна. Оплесками зустрічаєте усміхнених, безпосередніх, часом загадкових та непередбачуваних. Це наші... Гончарук Ганна. Добровольський Олександр. Шматлай Володимир. Теплицький Олександр. Харитонов Сергій. Дорогі випускники, путівка в життя вже отримана, а двері в дитинство ви закрили назавжди. Так нехай випускний стане для вас відправною точкою для подорожі по щасливій і насиченій подіями юності. Хай молодість подарує вам мільйон шансів, які будуть успішно реалізовані. Сміливо ступайте на стежку дорослого життя, взявши з собою свою мрію і теплі дитячі спогади. Хай вам усьому допомагає удача і наполегливий характер, підтримка близьких людей і відмінний настрій. Радує те, що діти наші добрі, що вони дуже гарно влаштовують своє життя, що вони стають успішними. Нам би дуже хотілося, щоб, звичайно, цей випуск, а для мене особливо, вони досягли того, чого вони ставлять в своєму житті. Нехай би дорога їм була дуже гладкою, нехай люди зустрічалися в житті добрими, нехай були б справжні друзі, нехай знайдуть кожен собі супутника свого життя, і щоб їм все життя було щастя, було кохання. І дуже важливо сказати про те, що сьогодні, особливо мамам хлопців, дуже хочеться сказати, нехай буде мир, щоб наші хлопці захищали своїх дружин вдома зі своїми дітками. І хочеться побажати нашим випускникам цього самого доброго, самого найкращого, і нехай все вдасться. Запрошуємо випускників навчально-виховного комплексу «Балтська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, номер 2 гімназія». Сьогодні у цей чарівний вечір атестат зрілості отримують всі випускники нашого міста. Ми зараз духовно приєднуємося до молодого покоління, що вступає в життя. Школа пишається своїми випускниками. Ці випускники – гордість нашої школи. Та якщо говорити про їхнє майбутнє, ми чітко бачимо, що це майбутні великі вчені, дослідники. Їх чекають неймовірні відкриття, які приведуть світ до щастя і процвітання. Саме завдяки їм будуть відкриті та переможені всі хвороби в світі, знайдені нові джерела енергії. Саме вони прокладуть нові шляхи в інтернеті. Тому що вже зараз всі вони довели, що інтелект, знання – головне надбання сучасної України.
Отже, зустрічайте Ватуля Аліна, Тарнавська Ульяна, Сергієв Василь, Рибіцька Христина, Товстуха Ольга. А далі крокують випускники, якими ми особливо пишаємось. Вони – душа, вогонь, честь та совість нашої школи. Якщо придивитися до майбутнього цих випускників, то там практично все ясно. Талант та творчість цих випускників вже кілька років підкорюють серця. І ми впевнені, вони підкорять світовий сценічний майданчик. Зустрічайте гучними оплесками! Задерей Іван! Бубнова Вікторія! Швець Анастасія! Білоус Руслана! Гайдук Анастасія! Чебаненко Людмила! Підлісовська Галина! Ярован Анастасія! Життєвий шлях наступних випускників може бути усіяний трояндами. Але те, що вони наше майбутнє, майбутнє нашої країни, ми бачимо вже зараз. Ми з гордістю і задоволенням хочемо представити випускників, хто вже зараз готовий присвятити себе одним із самих складних, але благородних та необхідних професій. Це майбутні вчителі, лікарі та вихователі. А ми запрошуємо Бакаленко Інна, Кириленко Ангеліна, Малінникова Яна, Балабан Григорій, Заянчуковський Роман, Браславська Ольга, Гусєва Анна, багато років люди вірять, що долю людини визначає його ім'я. В іменах наших випускників – передбачення перемог, чистих помислів, великого майбутнього. Їх імена пророкують успіх у кар'єрі, любов сім'ї, повагу серед друзів. Кожного з них веде по життю ангел-хранитель, ангел чистих помислів і благородства. І так, зустрічайте! Шевченко Анастасія! Довга Надія, Лиса Марія, Христич Дар'яна, Фоменко Андрій, Стропша Максим. Добре, коли вже в шкільні роки у людини є мрія і мета. Майбутнє цих випускників в реальності їх мрій. Вас неодмінно чекає успіх, великі перемоги, блиск золотих медалей. Саме цим випускникам доведеться перемагати на чемпіонатах та олімпіадах. Саме цим випускникам і так і буде. Адже їх перемоги вже сьогодні – вірна ознака спортивного успіху. Зустрічайте гучними оплесками! Боделан Максим! Гончарук Олександр, Кривов'ящук Андрій, Поляков Сергій, Тарнавська Вікторія, Штангей Юлія. Ми з упевненістю можемо сказати за всіх наших випускників, що б вони не робили в своєму житті, вони завжди будуть лідерами в своїй діяльності. Вони завжди будуть оточені любов'ю і шаною. Просто тому, що по-іншому бути не може. Їх гарячі серця, добрі душі, любов до людей визначають їх майбутнє. Тож сміливо крокуйте у доросле життя. Гарної, щасливої долі вам, наші милі випускники! Сьогодні
Сьогодні у вас надзвичайно хвилюючий, надзвичайно радісний день. Ваша донька закінчила загальноосвітню школу. Скажіть, будь ласка, які сьогодні відчуття мами, доньки, красуні, випускниці? Сподіваюся, що закінчує той вуз, що мечтає поступити. Головне, я сподіваюся на її щасливу жіночу долю. Вчителям я хотіла би побажати здоров'я, подякувати їм за їх, важко сказати, роботу, бо це душевні сили, які вони віддавали нашим дітям. Дякую їм за те, що вони навчили їх писати, читати, бути людьми. І діткам я бажаю, основне – це міцне здоров'я. Щоб вони жили в вільній, незалежній Україні. Щоб вони вивчилися і сприяли, щоб наша Україна ще більше ставала багатішою, незалежнішою, і щоб вона займала перше місце у всьому світі. На парад запрошуються випускники навчально-виховного комплексу «Балтська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів» номер 3 «Колегіум». Яскраве сьогодні та успішне завтра України. Її майбутня слава та гордість. Сучасні, енергійні, цілеспрямовані, сповнені неймовірної рішучості змінити світ. Незалежні думки, сміливі кроки, відповідальні рішення. Девіз лідерів нового покоління. У бурхливий вир сучасного і динамічного життя впевнено вступають 34 юних, талановитих і наполегливих випускників навчально-виховного комплексу «Балтська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів» номер 3 «Колегіум». Високий рейтинг школи щороку примножували лідери навчання. Її слава та гордість – неодноразові переможці олімпіад та конкурсів різних рівнів. Отож, зустрічайте! Гусарська Марина! Обертун Діана! Неповторне сяйво талановитих ерудитів доповнюють наполегливі та успішні, цілеспрямовані та невтомні знавці шкільних наук. Угля Владислав, Левицька Анастасія. Бондарчук Владислав, Дубініна Наталя. Щербакан Дмитро, Єлісеєва Анастасія. Зустрічайте на головній площі міста відкритих та впевнених в собі випускників, активних учасників всіх шкільних свят. Василенко Михайла, Петрашевську Дар'ю. Полівенко Вадима, Горбачову Ганну. Македона Григорія і Звєкову Марію. Матузенко Анастасію, Снігур Максима та Трізно Вікторію. Тимофієва Євгена, Піддубняк Анастасію. Вони загадкові, ніжні, добрі, з яскравим і неймовірно успішним майбутнім. Зустрічайте друка Ліну, Лінюк, Діану. Слободянюк Дар'ю, Ставратій Аліну. Неможливо уявити сьогоднішнє свято без спортивної гордості школи.
юних, енергійних, сповнених сил Вадатурського Євгена, Кондратюк Дар'ю, Онопрієнко Дар'я. Пурчил Дениса, Віліженко Христину. Яскраво завершують зірковий букет випускників школи номер 3. Справжні віртуози бурхливого шкільного життя. Колодка Андрій, Цегельний Дмитро. Молодість – неповторний і унікальний шанс. Прийміть його з вдячністю і скористайтесь ним сповна. Нехай ваші справи будуть вдалими, друзі – вірними, а мрії – здійсненими. Пам'ятайте, ви найкращі! І ми завжди будемо чекати на вас, підтримувати вас і пишатись вами! Ці емоції неможливо передати, тому що неможливо. Випускний 11 років позаду. Бажаю 10-класникам, які перейшли в 11 клас, бажаю всього найкращого. Саме головне, щоб здали ЗНО, були щасливі, раділи, вчилися, поступили, куди вони хочуть. Ну, всього їм найкращого. Успіху всім! Всі були щасливі. Шановні батьки, випускники, на святі присутні керівники міста та району. На сцену запрошується заступник Балтського міського голови з питань діяльності виконавчих органів, соціальних питань Желіховський Валерій Анатолійович. Запрошуємо голову Балтської районної ради Пантелєєва Олексія Анатолійовича. На сцену запрошується голова Балтської районної державної адміністрації Кацмаза Роман Васильович. Дорогі випускники, час стрімко летить вперед, даючи старт важливим майбутнім проектам. І це майбутнє створювати вам на славу України, рідної Одещини та нашої маленької батьківщини Балтщини. Урочисте зібрання з нагоди випуску учнів 11 класів у пошуках птиці щастя оголошується відкритим. Випускників вітає заступник Балтського міського голови Желіховський Валерій Анатолійович. Доброго дня, шановні земляки, гості нашого міста. Вже стало традицією розпочинати святкування випускного вечора з центральної площі міста. Це традиція нашого міста, традиція його жителів. Така концентрація інтелекту та краси в одному місці і в один і той же час явище унікальне. Не тільки для нашого регіону, я думаю, що для багатьох міст нашої України. Я переконаний, що той потенціал, який є у наших випускників, не тільки дає їм право, а й зобов'язує бути успішним. Ви знаєте, в цьому світі, який стрімко змінюється, ви не маєте права загубитися. Адже ті уроки
освіченості, уроки виховання, уроки життя, які ви отримали від наших найкращих шкіл, від наших найакреативніших вчителів, заклали, я думаю, надзвичайно гарний фундамент для вашої майбутньої кар'єри. Я думаю, що ви погодитесь з тим, що ми останні роки стали значно ближче. Адже ті проекти, які ми реалізуємо разом з вами, завдяки вам, ви їх знаєте, я думаю, що це і молодіжна рада, і проекти, пов'язані з розвитком культури і фізичної культури. Це і соціальні проекти, і проекти, пов'язані з патріотизмом, зробили нас сильнішими. Ви знаєте, це все дає мені право сказати вам, ми на вас сподіваємося, ми на вас надіємося, ми віримо в вас, шановні випускники. Великі слова вдячності батькам та вчителям і всім педагогічним колективам, які присутні сьогодні на цій площі. Я вам бажаю всім успіху. Випускники, нехай вам щастить. Дякую вам. Доброго дня, шановні присутні, шановні випускники. Я искренне желаю вам во взрослой жизни, в которую вы завтра вступите, выбрать свой единственно верный путь. И неважно, это будет путь руководителя или рабочего, это будет путь бизнесмена или домохозяйки. Главное, чтобы вы его прошли с честью, с гордо поднятой головой. И, как говорил классик, чтобы жизнь нужно прожить так, чтобы не было мучительно больно. Вот этого я вам больше всего и желаю. Спасибо. Шановні випускники, батьки, гості, знаєте, ви сьогодні пройшли, і це кінцева точка самого важливого і такого фундаментального значимого процесу 11 років, як ви здобували певні знання і вміння, і навички. І я впевнений, що наші школи підготовили гарних студентів, і я впевнений, що ви завтра розберетеся і зробите правильний вибір і свої професії, будете задоволені на все життя. Я впевнений, що ви є тим, хто завтра прийде розбудовувати освіту, культуру, медицину. Я вам бажаю тільки впевненості, здоров'я і хай вам щастить. Дякуємо за щирі слова привітань та побажань. Нехай все сказане здійсниться. У цей час я відчуваю хвилювання велике і радість за те, що я вже закінчила школу. Хочу в першу чергу подякувати всім вчителям, які мене навчали весь цей час, всі 11 років, і вклали в мене свою душу. Хотіла би пожелати всім удачі і будущим, щоб добре поступили, щоб було все нормально. Високо-високо в небі, серед м'яких та пухнастих хмаринок, схожих на цукрову вату, стоїть палац. Він побудований не з хмаринок, а з людських мрій. Майже всі люди мають свою заповітну мрію. Одні мріють про особисте щастя, а інші – про благополуччя суспільства. Проте мрії всіх людей зливаються в єдину мрію – про щастя людства. Я хотіла побажати всім випускникам, які присутні на цій площі, аби вони вступили до тих інститутів, коледжів, академій, аби вони вступили до того ВНЗ, до якого дуже-дуже хотіли, до якого прямували стільки років. Адже ми всі дуже важко крокували до цього дня, і у кожного з нас є мрія. І я хочу побажати, щоб кожного збулася мрія. Я хочу, щоб всі мрії у присутніх всіх тут випускників збулися, щоб вони добилися того, що вони хотіли. Великого кохання, найщирішої дружби, найулюбленішої професії. Я бажаю їм всього тільки найкращого, і я сподіваюся, у них все вийде, тому що вони розумні, талановиті і дуже добрі люди. Існує така прикмета: хто побачить синю птицю, буде щасливим, а до кого вона торкнеться своїм крилом, у того здійсниться заповітна мрія.
Доторкнутися до птиці щастя та до світу мистецтва дав змогу хореографічний колектив «Артрайз» та його керівник Альона Паровник. Зачекай, дитинство, зачекай, не спіши від нас в далекий край. Ти кричиш дитинству, зупинись, ти його благаєш, повернись. А воно сміється лагідно тобі, повернусь до тебе у вісні. Я тебе зрозумів, Ірино. Витоки щастя варто шукати у дитинстві. Материнська любов, батьківська підтримка, лагідність бабусі та чоловіча мудрість дідуся уже закладають підвалини нашого майбутнього щастя. Так, згадаймо, як це було. Упевнена, що ці спогади будуть зігрівати наших випускників впродовж всього дорослого життя та даватимуть наснагу у подоланні всіляких перешкод. Справа в тому, що в мене немає дому. За правилом доброго тон, як за правилом доброго ремені, я згадаю, з якого я плен, пригадаю, з якого мій став, я чекаю на своє вери. Мені просто немає сіст написати свою промову. Thank you.
З вами був Центр раннього розвитку дитини «Ладушки». Керівник Мазур Світлана, хореограф-постановщик та бачник Тамара. Шануй своїх батька та матір, і благословенні будуть твої дні, свідчить Біблія. Інша народна мудрість закликає берегти свої витоки, шанувати історію свого народу та народні традиції. Адже не може бути і в повній мірі щасливою та людина, яка неначе гілка відірвалась від свого дерева. Тож, з напутніми словами, на сцену запрошуються люди, без яких ви б не відбулися, ваші матері. Дозвольте, дорогі діти, напередодні самостійного життя подарувати вам материнський оберіг, вишитий рушник. В цьому символічному рушнику від ниточки до квіточки вложено тепло материнських сердець, щоб ви постійно його відчували і щоб постійно повертались до рідного дому. Найкращі наші, вже дорослі діти, прийміть ці рушники з побажаннями. Хай щастя і радість та вічна любов завжди вишиваним рушником цвете. І будьте завжди мудрими та щасливими. Кажуть, що слово «рушник» від слова «рушайте». Тож рушайте у самостійний політ, наші дорогі діти. І нехай наше Боже благословіння, наша материнська молитва завжди вас підтримує. А зараз я хочу звернутися трошки не по сценарію. І буду говорити від імені усіх батьків, які стоять сьогодні на площі. І звертатися до усіх мешканців нашого міста. Так, це традиція, коли вся Балта приходить прощатися з пташенятами, які залишають своє гніздечко. Це ми, батьки, дали їм життя 16-17 років тому назад. Але для політу. Пірічко за пірічком, крок за кроком, день за днем. Додавали люди різних професій. Це працівники дитячих закладів, дитячих садочків. Це початкова школа, яка заклала ту базу знань, з якими вони підуть у життя. Це усі колективи наших міських шкіл. Це творчі студії, які розкрили їм світ і показали те, чого немає в жодному підручнику світу. Це наша фізична підготовка, дитяча спортивна школа, це дитяча школа мистецтв, це центр дитячої творчості. Бачите, це ви всі надихнули наших дітей для того, щоб вони летіли в самостійне життя. Низький уклін вам усім. Низький уклін нашій громаді і нашому керівництву, адже це дуже важливо, коли є лідер, котрий веде за собою, як наш міський голова. Маю честь працювати в його команді і знаю, наскільки він любить наше місто, нашу громаду і скільки він робить для дітей. Хочу подякувати усім вам, бо для вас це теж свято, для вас це теж їх доля, це відповідальність. Тому щасливої вам долі. І завжди пам'ятайте, що дома на вас чекає материнське серце і батьківські руки. У добру путь, наші діти. Низький уклін, наша Балта. Серце печаль, посередине
твоїх торкаюсь, через силу посміхаюсь, не молюся і не каюсь, нашого життя краплини у тобі живуть, я благаю, як дитина, тільки не забудь, тільки не забудь, не забудь про мене, як підеш в далекі краї, не забудь про поцілунки і обійми мої, щастить тобі в усьому на життєвім шляху, і образ собі дорогу нелегку. Пригадай про мене, як торкнеться серця печаль, посеред весни зірвися через руки вуга, лети скоріш додому, я зустрічати прийду, пам'ятай, що я завжди на тебе жду. Міської школи номер 2 Заянчуковська Олена. Тисячі, ні, мільйони дорів, тисячі, мільйони різних доль, а мрія усіх одна – бути щасливими. І дуже часто люди навіть не здогадуються, що щастя зовсім поруч, а досягти його можна завдяки своїй наполегливості, працелюбству та цілеспрямованості. Але ці зауваження не стосуються наших медалістів. Увага! Увага! Оголошуємо церемонію слави і почесті! Нагородження інтелектуальної еліти випускників 2019 року! Місію нагородження золотою та срібними медалями просимо виконати керівників міста та району. Я хочу побажати всім випускникам і своєму синочку здоров'я, здійснення усіх мрій, не забували рідну школу, не забували батьківський дім і в щасливу дорогу, дорогі наші випускники. Наказ відділу освіти від 27 червня 2019 року номер 133 про нагородження випускників 11 класів закладів загальної середньої освіти Балтської міської ради Одеської області золотою медаллю за високі досягнення у навчанні, золотими та срібною медаллю за досягнення у навчанні. Відповідно до статті 23 закону України про загальну середню освіту, положення про золоту медаль за високі досягнення у навчанні та срібну медаль за досягнення у навчанні, затвердженого наказом Міністерства освіти і науки України від 17 березня 2015 року номер 306,
Зареєстровано у Міністерстві юстиції України 31 березня 2015 року номер 354-26-799. На підставі спільних рішень рад та педагогічних рад, наказів керівників навчально-виховних комплексів Балтська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 2 гімназії, Балтська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 3 колегіум, за результатами навчання в старшій школі семестрового річного оцінювання та державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання наказую нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні Ватулю Аліну Сергіївну, випускницю навчально-виховного комплексу Балтська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 2 гімназія. Нагородити срібною медаллю за досягнення у навчанні Гусарську Марину Петрівну, випускницю навчально-виховного комплексу Балтська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 3 колегіум Балтської міської ради Одеської області. Василя Геннадійовича, випускника навчально-виховного комплексу Балтська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 2 гімназія Балтської міської ради Одеської області. Начальник відділу освіти Балтської міської ради Одеської області Кулик Петро Янкович. Правду кажуть, що просто так в цьому світі нічого не дається. Але якщо ти чогось дуже хочеш, як колись писав Пауло Коельо, то весь всесвіт іде тобі на зустріч. Звичайно, це був непростий шлях. Це була праця, праця і ще раз праця. Тому мені дуже приємно сьогодні отримувати саме цю нагороду. Більше за все я хочу подякувати своїй родині, своїм батькам і, звичайно, вчителям школи. Yeah.
Серед учасників колективу «Фаворит» – випускниця міської школи номер 2 гімназії Рибіцька Христина, Товстуха Ольга, випускниця міської школи номер 1 імені Олеся Гончара, ліцей Боровська Людмила, випускник міської школи номер 2 Задерей Іван, керівники колективу Редько Лариса та Михайловська Надія. Як ти вважаєш, Денисе, чим запам'ятається нашим випускникам школа? Гадаю, міцною шкільною дружбою, яку вони принесуть крізь все своє життя. В деякого з них саме в школі прокинулись високе почуття кохання. Ці емоції надзвичайно збагачують душу та роблять людину щасливою. Цілком згодна з тобою, а ще запам'ятають своїх вчителів, які всі роки передавали їм знання та дарували їм часточку своєї душі, по суті, ставши їм другими батьками. Пам'ятатимуть також моральну та матеріальну підтримку за перші успіхи в інтелектуальній, спортивній та мистецькій сферах свого життя зі сторони керівництва та громади. Згадуватимуть перші уроки громадянської відповідальності, які отримали, беручи участь у різноманітних молодіжних проєктах «Екологічний», «Профорієнтація», «Один день з міським головою», «Молодіжна рада». Все це збагатило наших випускників життєвим досвідом та дасть можливість їм бути більш впевненими у різних життєвих ситуаціях, що теж надзвичайно важливо, щоб почуватися щасливим. Проте все це в минулому, а попереду уроки, які дасть їм саме життя. Пролине вечір цей, настане новий ранок, незвідані шляхи чекають завтра нас. Та поки що хай музика лунає, і в вас кружляє легкокрилий вальс. У вальсі попливуть і небо, і зорі, і весь навколишній прекрасний світ. Так створен світ, є спади і зліт, кохання і є буревії, танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Тож запрошуйте на останній вальс своїх однокласників, батьків, вчителів. The sea of pain. Wait for me, I'm lost. I've gone astray. Ravens calling my name. Their wings so dark. Soon they'll take me away. I have their mark. They never miss their prey. There is no light to pray for. Cold and dim are the skies. Wounded lion. Running out of life. Out of life. In your eyes I could see our hopes and our future. Now we must let go. Torch shows us the way, the way how to be whole again. There is no more.
нагадаємо, що ви обов'язково запам'ятаєте та підете в самостійне життя зі впевненістю, що для того, щоб бути щасливими, потрібно бути людиною з великої літери та цінувати людські почуття. Потрібно бути патріотами своєї країни та чесно виконувати свої професійні та громадянські обов'язки, примножуючи її добробут та славу. А ще потрібно бути громадянами світу, запозичуючи в інших народів те найкраще, чим можна збагатити свою країну, перефразовуючи безсмертного Шевченка, і свого навчатись, і чужого не цуратись. Тож сьогодні, підводячи риску в рецепті щастя, хочеться згадати слова португальського письменника Пауло Коельо. Якщо чогось палко прагнеш, Всесвіт тебе обов'язково почує та допоможе. А ще є японське повір'я. Якщо хочеш, щоб твоя мрія здійснилася, виготов 1000 паперових журавликів. Сьогодні наші янголятка подарують вам по одному журавлику, кожному з нашим щирим іменним побажанням. Справа за маленьким, щоб ваша мрія здійснилася, вам потрібно виготовити всього-навсього 999 журавликів, тож дерзайте! Щасливого майбуття вам, дорогі випускники! Нехай ваші янголи-охоронці своїми крилами захищають вас від всього лихого. Пам'ятайте, що ви – діти майбутнього. Ви – надія нашого міста. Ви – запорука процвітання нашої України. Обирайте правильну траєкторію, набирайте висоту, і щастя та успіх будуть з вами. Скажіть, будь ласка, яким був цей випуск? Чим запам'ятається? Що хочете побажати цим дітям? Ну, у нас сьогодні в школі зоряний випуск, такий тематичний, тому я зможу з повною відповідальністю сказати, що він насправді є зірковим. У нас є медалістка наша, Маріна Гусарська. Ми бажаємо їй і всім нашим учням, які є, я думаю, що найкращими нашими сподіваннями. Ми бажаємо їм, щоб у них все склалося, щоб у них обов'язково їхня яскрава зірочка направила їх на той шлях, який приведе їх до їхньої мети, щоб вони обов'язково не відступали від своєї цілі. Ми точно знаємо, що ми будемо ними пишатися, ми будемо за ними сумувати, ми будемо на них чекати. Я впевнена, що батьки будуть ними гордитися. Мені дуже хочеться, щоб ви не забували свою домівку, свою рідну школу номер 3, гордо несли звання українця, випускника 3-ї школи. І то, хто виріс в рідній Балщині, закінчив тут школу, і я маю сподівання, що повернеться сюди назавжди. Я не можу останавливати время. Я не можу поворачивати ріки. Я не мечтаю бути понятою всіми. Принадлежу одному чоловіку. Нету нічого вище, нету нічого больше, нічого сильней истинной любви. И она во мне дышит, и она летать сможет, и ее ничем не остановить. Люди, любите друг друга, не сжигайте мосты, обнимайте, обнимайте, дайте теплоты. Точно не стану иною, но я хочу, чтобы счастливы были люди, которые рядом со мною. Нету ничего выше, нету ничего больше, ничего сильней истинной любви. И она во мне дышит, и она летает. Люди, любите друг друга, не сжигайте мосты,
сьогодні звуки мелодії випускного вечора 2019. Сьогодні 108 випускників вирушають у доросле життя, прощаються із своїм дитинством. І ми разом із дівчатами бажаємо їм щасливої доросле.